to sterilne. Ja prosto nie rozumiję. Ja prosto chcę spytać tego. Чому ти не стільки красива? Чому у мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі? Бо це все може вбити, тебе це може вбити. Тебе це може вбити. Більше, ніж на хрест, зав'язали смузлики, і не розірвати, і не розв'язати, доторкнутись до зіниць, я навіть в тобі застиг, все це так спонтанно, і чомусь банально знати, думати, себе побачити зі сторони. Можливо, все в житті можливо, у тобі так багато сторін. Я просто не розумію, я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива, чому у мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може бути. Це може бути. У тобі так багато сторін, я просто не розумію, я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива, чому у мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може бути, тебе це може вбити, тебе це може вбити, тебе це може вбити.